Українські громади отримали можливість у спрощеному форматі співпрацювати з європейськими програмами та фондами. Це стало можливим завдяки законопроєкту, який ухвалили напередодні народні депутати. Згідно з ним, будь-яка громада, навіть на постраждалих внаслідок війни територіях, що не мають кордону з ЄС, здатна без зайвої бюрократії залучати іноземні кошти для відбудови. Депутати переконані, такий підхід – запорука швидкого відновлення країни. Про нюанси цього закону, як він буде працювати, ми розпитаємо Віталія Безгіна, народного депутата, члена Комітету Верховної Ради з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку і містобудування. Пане Віталію, я вас вітаю в ефірі. Вітаю, добрий вечір. Отже, ухвалений оцей напередодні закон про міжнародне співробітництво місцевого самоврядування ви раніше називали одним зі стовпів євроінтеграції. Розкажіть нашим глядачам буквально, чому він такий важливий, щоб всі зрозуміли це. Ну, ми маємо розуміти, що євроінтеграція – це ж не тільки про державу Україна, а перш за все про можливість будь-якої української, навіть найменшої громади чи регіону стати повноцінним членом європейської родини. Цей законопроект, він повністю регламентує процедури, як будь-яка українська громада може знайти побратима, вона зараз вже і так його без закону знаходила, тобто умовну громаду, місто, партнера на теренах Європейського Союзу. Разом з ним написати проект, разом з ним подати цей проект на фінансування фондів Європейського Союзу, які, як правило, базуються в Брюсселі або в французькому Лілі, отримати ці кошти на конкурсних засадах і вже зараз, навіть не будучи членом Європейського Союзу, на ці кошти проекти реалізовувати. Які це можуть бути проекти? Це можуть бути проекти культурного характеру, це можуть бути проекти реновації будівель, це можуть бути проекти енергоефективності, це можуть бути в тому числі проекти часткового відновлення, те, що необхідно нашим територіям. Чому він важливий? Здебільшого для Лівобережної України. В нас Херсонщина, меншим ступенем, але та ж Харківщина, Донеччина, Сумщина, вони, як правило, співпрацювали раніше до повномасштабної війни, якраз таки з містами з боку держави-агресора чи з Білорусі. І були абсолютно відірвані від тих процесів, що відбуваються на теренах Європи. Тепер вони, навіть не маючи кордону з тією ж Польщею, можуть отримати партнером будь-яке польське місто і разом з ним податись на спільну програму чи проект. Варто відзначити, що менш ніж два тижні назад цей законопроект був відзначений на комісії Конгресу місцевих та регіональних влад при президентові України як один, що є пріоритетним з точки зору євроінтеграції. Не пройшло і двох тижнів, він вже ухвалений в цілому. Тому я сподіваюся, що для територій, які особливо навіть зараз потерпають під вогневим ураженням з боку агресора, з боку росіян, це допоможе не тільки у відновленні, а це й допоможе новими зв'язками і вмінням, навчанням, як працювати з європейськими фондами, а це мільярди грошей. Якщо ми кажемо про приклад сусідньої Польщі, яка залучає в регіональний розвиток з фондів ЄС порядка 70 мільярдів за 4 роки, ми можемо зрозуміти, що це сума більша, ніж Ukraine Facility Plan, який зараз ми отримуємо для України. Тому цьому треба вчитися і реалізовувати. Ну, особливо наголошують на тому, що залучити ці кошти стане простіше, ніж було раніше. В чому, власне, полягають оці спрощення порівняно з тим, що було до цього? Раніше, до цього року, до 1 січня 2024 року, Україна не мала змоги взагалі претендувати на кошти великих європейських фондів. Могли претендувати тільки території, суміжні з країнами ЄС, тобто це програма окрема Україна-Польща, програма, що стосувалася зони Карпат, що стосувалася Дунаю, те, що навколо Дунаю. З 1 січня 2024 року наші європейські партнери, попри те, що ми ще не є країною членом Європейського Союзу, відкрили найбільшу програму співробітництва для нас. Вона називається Interreg Europe, де можна здійснювати, як я сказав, співробітництво незалежно від наявності кордону. Але українське законодавство, воно відставало, воно не відповідало європейській практиці, воно не відповідало тому, як це працює в країнах Європейського Союзу. Тепер ми привели його у відповідність, і цієї бюрократичної перепони тепер не існує. Наше законодавство цілком синхронізовано з законодавством країн ЄС. Це означає, що двері відкриті для будь-кого. А якщо говорити про конкретику, от який алгоритм дій конкретної громади, щоб отримати такі кошти, от можете розказати покроково? І чи всі знають цей механізм? Спочатку громада має знайти собі партнера,
серед муніципалітетів країн-членів Європейського Союзу. Будь-хто, Польща, країни Балтії, Франція, Німеччина, особливо я б рекомендував звертати увагу якраз таки на Польщу та країни Балтії, тому що вони більше зацікавлені в співпраці з нами і більше орієнтовані на боротьбу за ці фонди. Після цього вони створюють проект цієї угоди. Після цього органи центральної влади, це міністерство і в нас, і в країні-партнері, мають 30 днів, щоб перевірити ці документи. Поясню, для чого потрібна ця перевірка. Ну, щоб, не дай Боже, не було ніякої там сепаратистської чи чогось подібного. Але це жорстко зарегламентовано. Після того, як ця перевірка пройдена, сесія місцевої ради, сільської, селищної або міської, ухвалює рішення щодо підтримки цієї угоди. Угода підписується і здійснюється заявка на проект міжнародного фонду. Після цього йде боротьба в прямій основі, тобто ми розуміємо, що Україна конкурує з будь-ким Словаччиною, Німеччиною і так далі. І в випадку успіху ми отримаємо фінансування на реалізацію цього проекту. Більше того, законопроект передбачає, що це можна буде дофінансовувати із державного бюджету. Тобто, якщо не буде така скрутна ситуація, як зараз, коли половина бюджету йде на військо через повномасштабну війну, то з державного бюджету ми так само будемо допомагати нашим громадам. Угу. Я вам дуже дякую за те, що так доступно і цікаво це пояснили. Я нагадаю, це був Віталій Безгін, народний депутат, член Комітету Верховної Ради України з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку і містобудування.